елітний підрозділ бізнесменів. Або ми зараз реально це все роздамо і втримаємо Київ. Так як це взагалі можливо? Жжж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 žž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 ž
Міністерством оборони. Я такий, а що, так можна було? Ви перший у світі запатентували жіночий бронежилет. Зараз не буду казати, чи для п'ятого розміру підходи, але там третій включительно, комфортно дівчата кажуть. Олександр Довгий – власник компанії «Балістика», а нині – військовослужбовець, командир розвідвідділення 240-го батальйону територіальної оборони. У січні 2022-го Олександр Довгий запатентував перший жіночий бронежилет. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Олександр безкоштовно роздав увесь бронезахист, який був на складах, і пішов захищати країну. Пройшов бої за Київщину та Харківщину у складі 130-го батальйону ТРО. Згодом перейшов до аеророзвідки, бойові дії у Херсонській та Миколаївській областях. Далі знову гарячі точки вже на Донеччині: Первомайська, Красногорівка, Авдіївка та Бахмут. Як ви дізнались про те, що почалось повномасштабне вторгнення? Так, звичайно, я добре пам'ятаю той ранок. Десь в 6 ранку мене розбудила моя дружина, каже, щось відбувається, люди на вулиці метушаться, бігають з рюкзаками. Я встаю, дивлюсь вікно, дійсно щось дивне відбувається. Беру телефон, телефон в мене стояв на нічному режимі беззвучному, і там купа пропущених. Дивлюсь, 4-ї ранку Яна Зінкевич намагалась дозвонитись, я їй перетелефонована, каже, ну, почалось. Каже, там бомблять, той аеропорт розбомбили, там розбомбили. Я такий, блін, ну невже, бо я до останнього не вірив, що таке можливо в такій формі, якій воно було. Бо, на мою думку, це було самогубство для них, да? Ну, що це не призведе до бажаного ними результату. Я дружині кажу, збирай речі, дітей. Це от. В Києві? Це в Києві було, да, я в Вишневому проживаю. Будемо їхати зараз на роботу, дзвоню своєму співробітнику, він теж живе поряд, Іван, він в 72-й служив до того, як почав нас працювати. Передзвонюю йому, він каже, я все зібрав, зможете мене до військомату підкинути? Я кажу, це не питання, заходь до нас в двір, ну, ми збираємось, виходимо, пакуємось в машину, починаємо їхати. Пробувати їхати, бо їхати було достатньо складно, бо почалась паніка, народ виїжджати. Ми їдемо на окружну, виїхати у нас фактично не виходить. Ми, кажу дружині, давай ти їдь, а ми там, з рюкзаками вийшли і пішки йшли, там десь у нас 7 кілометрів від до роботи виходить. Намагались зрозуміти взагалі, що відбувається, що далі діяти. Дзвонимо постачальникам, да? Там у нас багато постачальників, в Харкові були, да? Що відбувається. Все стоїть, ні до кого дозвонитися фактично неможливо. Ну, такий собі колапс. Тут ще у нас на виробництві купа днів. Хочу уточнити, ви не були в резерві? Ні, я не служив ні строчну службу, нічого, тому в резерві я не знаходився. В результаті там до вечора ми всі були тут, діти, оце метушня, дружина каже, я так більше не можу, давай, їдемо додому, ну, пофіг, що там відбудеться, зараз заїдемо додому. Ну, поїхали додому, і всю ніч я дружину умовляю, бери дітей, їдь, ну, є можливість уїхати, є машина заправлена якраз, і вечором дозаправив, поїхав, і, ну, кажу, візьми дітей і їдь. Я кажу, ну, я лишаюсь, я буду тут на виробництві, я буду корисний, ну, там, нікуди не суватись не буду. Ну, вона погодилась, ми дочекались 5-ї, по-моєму, ранку чи 6-ї, коли комендантська година відмінилась, і вона поїхала. Вона поїхала, а я повернувся на роботу, зайшов в цех, оглянувся, подивився, що тут робить, думаю, ну, чим я тут буду корисний? Ну, якщо все встало, тут якісь матеріали там залишились. Ну, і прийняв рішення їхати на мобілізаційний пункт. Поміжку мені дзвонить Олександр Карасьов, мій колега, власник компанії «Мілітарист», так, торгова марка. Питаєш, Сань, що ти, що веде? Я кажу, та вон їду на мобілізаційний пункт. А куди? Я кажу, ну в Солом'янський. А займи нам чергу. Ну і я приїхав, приїхали потім хлопці, а черга була така там
кілометрові просто. Я в черзі стояв зайнятий, приїхали хлопці. Там серед них був Андрій, вони там, ну, частина була співробітників МТАК, а УБДшники, ну, тобто вони мали бойовий досвід. І вони кажуть, давай бігом, зараз тут окрема черга для УБДшників. І ми всі, як УБДшники, пішли, ми теж прикинулись УБДшниками. І так ми встигли мобілізуватися в перших, скажімо, рядах. Зброю дали? Ми тоді не всі отримали зброю, насправді. Зброю, якраз зброю ми отримали. Після того, як ми отримали зброю, ми викликали машину, приїхали сюди на виробництво і почали тачками все на виробництві, що було, вивозити якраз під Солом'янську держадміністрацію і вивалювати спорядження, бо крім зброї, як ви знаєте, нічого не давали просто. Все, що у нас було готове, ми вивантажили. От. Слава Богу, на виробництві були люди, які прийшли і працювали, у нас були певні матеріали. І тут я хочу відмітити, що багато наших, не колег, а постачальників, там, з Дніпропетровська, ті, хто стропу роблять, подзвонили, кажуть, так-то і так-то, така ситуація, ми знаємо, що ви там щось робите, давайте ми вам передамо всі матеріали, бо ми там Дніпропетровськ, Харків, непонятно, що буде. Ви, принаймні, зробите продукцію і передасте. Так нам передали ще додаткових матеріалів, і на цих матеріалах там ми ще місяць фактично виробляли продукцію і просто роздавали її. Перші тижні і перші місяці ви обороняли Київ, наскільки я розумію. Дислокували спочатку, ми вели оборону Солом'янської держадміністрації, потім нас перевели на Караваєві дачі, ДЕСАФ, там де тір Ібіса, нас там ми мост тримали, потім нас перевели на окружну біля швидкісного трамваю, там якраз ракета по нашому розпалагі прилетіла, але, слава Богу, попала спочатку в бікборд, і тому у нас, вже осколками пішло по зданню, але ніхто не загинув. Далі Жулянський аеропорт ми тримали, і вже після того, десь 14 квітня, ми поїхали на Салтівку в Харків. Тобто реальні, скажімо так, вже війна, яку ми застали так. От, власне, про це я хотіла запитати. Коли ви відчули от на собі війну фізичну? А коли ви зрозуміли, що це затягнеться надовго, що Києвом вони підуть далі, якщо зможуть, там, і що це там на місяці? Те, що це буде довго і на місяці, я зрозумів ще буквально в перший день, по масштабу того, що відбувалось, було би глупо думати, що це якось буде там раз і все. Раз і все воно могло бути, якби ми капітулювали. Але капітулювати ні я не збирався, і я так думаю, більшість так, незалежно від того, якби там президент сказав, ми капітулюємо, в нас би була шалена партизанщина, я так думаю. Принаймні, я сподівався на той момент на це. Але справжня війна почалася, як ми приїхали на Салтівку. Ми тримали першу лінію домів, якраз у нас ВОП був в сторону орків. І нам постійно прилітало. У нас не було стрілкових боїв, але арта і танки нас постійно крили, міномети. І те, що в нас не було стрілкових боїв, це, знаєте, це вже зараз постфактум, ти розумієш, що вони там не зайшли, да? Але ми постійно були на стрьомі, ми коли приїхали міняти ту бригаду, яка там знаходилась, там такі історії були, що вони там десантом з криш спускаються, коротше, тут везде орки, все, і ми тому були в такому напрязі постійному, що от вони, там чуть ли не за 100 метрів можуть зайти, там диверсійна група. Потім після Салтівки ми як орки відійшли від циркунів, ми перейшли на окружну Харківську, там у нас були вже перші втрати 200, а далі Дементівка, в якій у нас дуже багато втрат було, і поранених, і вбитих, і я в тому числі був там не сильно поранений, але там нашу групу якраз накрило, у нас одним вибухом 11 людей було 300-х, в мене уламок прилетів в поясницю, у мене якраз бронепояс був, і тому так залишилась гематома. Невеличка контузія, але в цілому на наступний день після лікарні я вже був знову в строю. Що трапилося з компанією? Я знаю, що все, що було на складах, ви пороздавали. Буквально в перших два чи тиждень, це десь на 3,5 мільйона гривень було вивантажено продукції. І далі до кінця
2022 року десь на 6 мільйонів в цілому було відвантажено безкоштовну продукцію. Ну, більшість із неї це якраз ці от перші місяці до того моменту, коли ми відновили роздрібні продажі, це було десь в червні місяці. Насправді, в той момент, коли я там приймав рішення там повністю обнулитись, ну, така ситуація була, і, ну, мотивація була така, бо ми зараз реально це все роздамо і втримаємо Київ, бо якщо ми не втримаємо Київ, ну, воно про все дістанеться окупантам. І взагалі наша потрібна компанія, якщо ми програємо війну як таку. Я би хотіла поговорити про аеророзвідку, оскільки ви після ТРО потрапили саме в аеророзвідку і стали аеророзвідником, так, як ви кажете, розвідником нового покоління. Але, як ми знаємо, все одно в закупівлях дронів немає мавіків, так? І міністр оборони Олексій Резніков наприкінці минулого року сказав, що генерали їх не сприймають, якщо знаєте цю заяву його, і називають їх весільними. Я би весільному мавіку після війни поставив окремий пам'ятник, бо стільки, скільки напрацювали мавіки, мабуть, не напрацювали жоден інший засіб розвідки. Хоча не можна казати, що крила, да, до речі, крила Міністерства оборони закуповує. Крила – це загальна назва всіх великих бортів, які літають на більшу дистанцію в тил супротивника. Але всю тактичну розвідку і переднього краю роблять саме легкі цивільні дрони. Зараз, на жаль, ситуація на фронті трошки змінилась, і використання дронів стало суттєво важчим. Зараз фронт дуже насичений антидроновими засобами. Причому антидронові засоби як з одної сторони, так і з другої. І для того, щоб аеророзвідник міг долетіти і подивитися в тил ворогу або його позиції, йому, по-перше, треба пролетіти свій фронт, свої позиції і не попасти під friendly fire, узгодити і зробити взаємодію між всіма підрозділами, які стоять в кожному окопі, практично неможливо. А, ну, зачасту хлопці, які там сидять в окопі і їх до цього кошмарили вогами супротивник, то вони все, що жужжить, зразу намагаються погасити або стрілкотньою, або якщо є антидронові засоби. Потім те саме треба пройти іншу лінію, там, де вже сидить ворог. І його так само кошмарили і вогами, і всім. І вони так само мають зараз антидронові засоби. До прикладу, да, якщо, наприклад, в Херсоні в мене рекорд, на який я зміг залетіти мавіком третім і повернути його, це 16 кілометрів. Від лінії, від місця, де я взлетів, до місця, докуди я дивився, то в Бахмуті мій рекорд 9 кілометрів. Тому що є нові засоби РЕБ, вони глушать зв'язок не такий стабільний, навіть враховуючи, що ми використовуємо подвійні батареї, ми використовуємо направлені антени, але в цілому цього вже замало. Да? І тому ми зараз на тій стадії, що треба модернізувати ті самі мавіки. Ми їх і до того модернізували. Зараз стоїть новий етап технічних рішень для того, щоб знову бути на крок попереду. По-перше, вийшов Mavic 3T. Це теж як революція. До цього була проблема його використання. Він не анімізовувався і, відповідно, аероскопи його бачили. Бачили сам дрон, бачили позицію пілота. І це наражало на небезпеку пілотів, бо пілоти зараз пріоритетна ціль, як з одної сторони, так і з другої сторони. Зараз вже можна робити анонімізацію цих дронів, і тепер у нас є засоби розвідки з термальними камерами, які бачать як ночі, так і вдень. Ну і сховатися від термальної камери набагато важче. Вже дерево не обіймеш, як це роблять орки, і не, ну, не прикинешся гілками. У мене десь досвід використання дронів. До війни вже був 2 роки. У мене був знімав весілля, подорожі свої. Теж Mavic, але із перших генерацій.
От. І я ж як такий любознательний хлопець, ну, кажу, можна я з вами там, ну, вас провожу на 16-й поверх, що піднятися на 16-й поверх, хіба це проблема? І дивлюся, як хлопці літають, а якраз літали на Мавіку 3. І там розвідка, розвідка, там висота 500 метрів. І тут оператор бере такий, і зум такий, жук, і камера така, і ми бачимо чуть ли не що в кишенях, ну, не, умовно не в кишенях, але просто, ну, принципова різниця. Ми з величезної висоти бачимо дрібні деталі, що відбувається. Я такий, а що, так можна було? Ну, і зразу подзвонив своїм на виробництво, кажу, мені треба дрон. Купуйте мені дрона. Балістика придбала мені тоді першого дрона. Так я почав літати в рамках 130... Ще в 130-му батальйоні вже займався розвідкою, скиданнями. Потім ми спільно з тими спеціальними хлопцями там проводили певні операції, а далі я вже перевівся в інший підрозділ, де займаюся саме вже безпосередньо аеророзвідкою. Бо до цього це було як вільна від чергування час займалися аеророзвідкою. Тепер це вже фахово. До речі, про скидання. Я бачила дискусії, експертні дискусії, про те, що коли їх модернізуєш, так, звичайні цивільні дрони, і всі ці механізми скидання. Я була декілька разів на виробництві, бачила, як на 3D-принтері все це роблять. Всі ці чохли, куди кладуться, та, якісь заряди чи боєприпаси. Але частина експертів так говорить, що це неефективно, що іноді це, ну, призводить до того, що оператор сам може постраждати, до того, що... ну, чому? Чи довели на практиці ці скидання? Чи дійсно краще купити один дрон, який призначений для цього, ніж перебудовувати там 10 під це? Але що таке ударний дрон? Це ось така огромна рама там на 6, від 4 до 8 пропелерів. Вона гуде як трактор. Вона летить на невеликій висоті. Якщо, наприклад, Мавік і той збивають там на 300 метрах, можуть стрілкотньою збити, то от таку корову літаючу днем не побачити і не збити, ну, це гріх. Відповідно, великі ударні дрони, вони працюють лише вночі. А ворога, і вони працюють в основному по техніці. А для того, щоб працювати з піхотою, використовують саме легкі, маленькі дрони, да, це передні лінії. Тут є кілька моментів. Перший, дуже важлива кваліфікація самого пілота. Пілота і інженера, або він же пілот-інженер, для того, щоб, ви кажете, не було випадкового вибуху, використовувати вибухівку, як її переробляти боєприпас. Це все треба знати фахово, бо дійсно, ну, є прецеденти. Але якщо ми подивимося, наприклад, останній наступ на Вугледарі. Пам'ятаєте, пішла колона техніки, вони підриваються на мінах, а потім працює артилерія і добивають їх скидами мавіки, просто розбирають. В цьому плані Мавік зі скидами в руках досвідченого пілота – це страшна зброя. Один постріл артилерії коштує дорожче, ніж Мавік. Єдина проблема в тому, що артилерію ми зараз, снаряди, фактично не купуємо, а отримуємо як допомогу від наших західних партнерів, а Мавіки нам доводиться купувати самим. Самим це мається на увазі не обов'язково, сам військовослужбовець. Там скидаються знайомі, фонди і так далі. Тобто це купується не за державний кошт, а за кошт звичайних людей. Тому, відповідно, цінність цього засобу відчувається, ну, набагато більше. Крім того, він достатньо дефіцитний, тому що, по-перше, є обмежені ресурси для його купівлі, а по-друге, взагалі цих, ну, дронів, ну, не так багато. Там, ну, не можна зараз, я думаю, взяти, купити 10 тисяч штук, отак от, хоп, і тобі їх зразу відвантажили 10 тисяч штук. Відповідно, є дефіцит, який вимагає більш ретельного ставлення до цього засобу. Але засіб реально ефективний. Він ефективний як для артилерії, для мінометів коригування, так і для скидання. Крім того, тим самим Мавіком ми, наприклад, ескалібури коригуємо, тобто вивести правильну картинку, зробити. Це теж ефективний засіб, бо не завжди крилами можна дати відповідну картинку для прив'язки високоточної зброї.
Ви сказали, що пілоти дронів – це пріоритетна ціль, як і для росіян, так і для нас. Так? А чому? Можете розповісти, наскільки важко чи легко підготувати одного хорошого пілота, так, який би зміг долітати хоча б, як ви сказали, на 16 кілометрів. Більшість досвідчених пілотів, вони там місяцями отримують проходження самих курсів для того, щоб знати ази в теорії. Їх можна пройти курси там буквально там за кілька тижнів. Але отримати досвід різних ситуацій бойових достатньо складно. В будь-якому випадку, коли пілот вчиться, є якась втрата дронів. Він втрачає. І кожний втрачений дрон, ну, це те, що ніби в нього було вже вкладено. Да? Це той досвід, який так само, як навчаються артилеристи, да? Вони на полігоні відстрілюють певну кількість снарядів. Або там вчаться на джавелін, вони вистрілюють пару джавелінів вартістю, ну, скільки там, десятки тисяч доларів. І це те, що в них вкладається. Так само і тут. Є пілоти, особливо ті, хто там досвідчені скиданням займається, це, ну, окрема категорія, і їх не так багато. Да? Ну, знаєте, є талановиті художники, є не дуже талановиті. Да? Можна всім ходити в школу малювання, але не всі стануть митцями. Так само і з пілотами. І охота йде саме на таких от досвідчених пілотів, як і в снайперів. Да? Є просто там ті люди, хто вміють стріляти, а є снайпери, які не дають ворогу жити. От за ними йде особлива охота. Так само є і пілоти. Як у командира розвідвідділення, так я хочу запитати вас про вашу команду. Так, що це за люди, звідки вони прийшли, вони мобілізовані, а яке у них було цивільне життя, чи швидко вони навчилися робити те, що вони роблять зараз професійно? Наша команда насправді невелика, в ній є різні люди, і ми всі числимося як мобілізовані, я в тому числі, навіть не дивлячись на те, що ти приходиш як доброволець, офіційно ти мобілізований. Тобто я, наприклад, мобілізований наказом з 24.02, хоча призвався 25 зранку, але по наказу все одно всіх об'єднали в один наказ, і таким чином ми числимось мобілізовані. Відносно тих, ну, з ким я служу, наприклад, в мене в відділенні служить мій рідний брат. Да, більшість із тих, хто зараз в мене служить, це або підприємці колишні, директора, тобто, в принципі, успішні люди. Елітний підрозділ бізнесменів. Якщо брати, наприклад, 130-й батальйон, в якому ми служили, зі мною служив Тарас Тополя з «Антитіла», Василюк з «Тіні сонця», зі мною служив Олександр Карасьов, власник компанії «МТАК», зі мною служила Женя Закревська, адвокат Майдану. І там практично за кого не візьми, це або підприємець, бізнесмен, ну, всі успішні люди. Тобто це були мотивовані люди, які йшли захищати свою державу. Тому так, це, ну, назвемо елітні підрозділи в плані елітності, ну, що да, туди пішли найкращі люди. І це не тільки наш підрозділ, взагалі в першій хвилі ті, хто встали під зброю, це найкращі люди України. Нещодавно в Україні скасували ПДВ і мито на ввезення дронів, так, і комплектуючих до них. Нарешті це чудова новина, але ті ж волонтери постійно наголошує про те, що це величезна бюрократична тяганина, так, навіть уже з скасуванням цього, отримувати дозволи і величезна тяганина саме з Державною службою експортного контролю. Потрібно або дати хабар, щоб їх ввести ці дрони, або десь їх ховати по кишенях, десь провозити окремо, або там місяцями бігати по кабінетах і збирати там документи, щоб, ну, збирати ці дозволи. Я можу сказати на прикладі не дронів, ну, так як компанія «Балістика» займає бронезахистом, і ми були завозили велику партію броніплит поліетиленових легких як гуманітарну допомогу, да, тобто вони йшли по собі вартості, бо постачалися безпосередньо військові частини по акту. Після того ми намагались завести партію, наприклад, для госпітальєрів і невелику комерційну партію. Госпітальєри не є військовою частиною, тому на них не можна завести як гуманітарну допомогу. Тому це йде як комерційний груз. Оплатили ми
ми цей вантаж в травні місяці 2022 року. До сьогоднішнього дня вони так і не заїхали в Україну. Нам не дають дозвіл на ввезення бронеплит. Бо це товари військового призначення. Нам постійно відмовляють новий пакет документів. В результаті госпітальєри нам тоді робили предоплату для того, щоб ми завезли цю партію. Ми вимушені її були, по-моєму, в жовтні чи в вересні всі гроші повернути, тому що ми не змогли для них завести. Да, партія оплачена, вона лежить за кордоном. Зараз ніби процедуру вони трохи змінили. Ми сподіваємося, що найближчим часом, можливо, ми зможемо завести. Але ну, у нас немає війни в країні, нам не треба бронеплити, бронеелементи. Я думаю, зі зброєю і іншим, ну, плюс-мінус однаково. Так як це взагалі можливо? Ну, на вашу думку, ми ж не можемо виробляти, ну, поки що, та, високоточну якусь електроніку. Ми можемо збудувати корпус, якщо ми говоримо за ті ж безпілотники. От, але комплектуючі нам потрібно завозити. Але як в країні, в якій йде війна, ми не можемо відкрити завезення цих комплектуючих? І чому? Тому що це хороша годівниця, так звана, чи чому? Чи тому що всі бізнеси почнуть відкривати на цих безпілотниках? Кілька моментів є. Наприклад, в нашому випадку, коли ми завозили бронеплити, нам дали дозвіл спочатку на акредитацію для того, щоб ми могли ввозити товари. Але через спецекспортера. Тобто кажуть, окей, завозьте. Хоча по закону ми мали безпосередньо на себе право як виробник завозити для власних потреб. Власні потреби – це виробництво бронежилетів. Тобто плита – це один із елементів, ну, з якого потім складається ну, цілий виріб. Тому ми, в принципі, могли завозити їх на себе. Але нам кажуть, ні, завозьте через спецекспортера. Але через спецекспортера, якщо ми завозимо напряму, у нас є, по-перше, преференція по ПДВ, ми його не оплачуємо. Крім того, сам спецекспортер хоче мати ну, власний зиск з цього завезення. Відповідно, завести напряму або завести через спецекспортера – різниця в 30%. Ну, що, в принципі, ну, я, наприклад, своїй команді не погоджую ну, іти на такі компроміси для того, щоб завести по такій ціні цю продукцію. У вас є принципова позиція не працювати з Міністерством оборони, з державою, так ви це озвучили. Чому так? І наперед забігаючи, згадую ситуацію, коли ви говорили про те, що Міноборони закуповують неякісні бронежилети, так? А чим взагалі закінчилася ця історія, якщо закінчилася? І чому така позиція? Ну, відносно тої історії з неякісними бронежилетами, справа досі в судах. Вона, в принципі, нічим не закінчилася. По тій ситуації там є певні моменти. Перше, із тих, кому пред'явили звинувачення, я не погоджуюсь зі стороною звинувачення, бо кілька тих людей, які попали під жернова, вони ну, не винні, вони просто, як знаєте, за кампанію пішли. А ті, хто безпосередньо приймали в цьому участь, можуть уникнути відповідальності. На жаль, наскільки мені відомо, по-перше, як війна почалась, більшість тих броніків, які мали невідповідну якість, були передані все одно в певні підрозділи. І це, в принципі, не є добре, да? Ну, бо моя позиція іноді краще нічого, ніж погано. Як ми бачимо, зараз нові скандали є з якістю бронежилетів, які закуповувались. Тобто це ну, такий постійний процес. Він через корупцію і некомпетентність. Тепер, чому ми не хочемо працювати з державою? Ще на той момент, коли піднімався скандал, там його намагались перевести в те, що це якісь комерційні розборки. Да, що... Ну так, бо виглядає, ніби Олександр Довгий хоче продавати свої бронежилети. Да, продати свій бронежилет, хоча ми навіть не подавалися на отримання допуску до тендерів. Да? Ну, як можна участвувати в тендерах і там пред'являти це, якщо ми навіть не подаємось на те, щоб отримати дозвіл на участь. Слідуючий момент. Якщо ви працюєте з державою, навіть на рівні закупівель, да? Перше, ви виграли самі тендер без будь-яких додаткових платежів. Вже на стадії прийомки тебе можуть вивернути наізнанку і змусити заплатити.
Крім того, тендера йдуть ну, на достатньо великі суми. Скоріше за все, ви будете кредитуватися під ці закупівлі. І відповідно, якщо вам потім затримують оплату чи ще щось, це кладе вас на лопатки, да, вбиває ваш бізнес і примушують вас платити. Я не готовий йти на такі ризики. Крім того, вибачте мене, ми при тому, що зараз постійно команда розширює виробництво, да, вже зараз третє виробництво велике відкривається, і ми не можемо забезпечити ту потребу, яку ми даємо безпосередньо на роздрібний ринок. Тобто ми працюємо з кінцевим клієнтом, ми несемо перед ним відповідальність, ми даємо сервіс. І для чого мені ризикувати, працювати з державою, йти на якісь незрозумілі схеми, якщо ми робимо гарну продукцію, яка конкурує на вільному ринку, да? Тобто людина власні кошти, хоч може отримати безкоштовно від держави, потім за власні кошти бере нашу продукцію, тому що вона їй довіряє, вона зручна, надійна, перевірена в боях. Я сам ходжу в нашій продукції, да, використовую. Всі навколо мене користуються нашою продукцією. Тому не бачу ніякого сенсу для того, щоб на даному етапі за тих правил гри працювати з державою. Просто не бачу. Ви перший в Україні, і настільки я добре перевіряла, перший у світі запатентували жіночий бронежилет. Ну, він називається інакше, але це жіночий бронежилет. Я ще бачила інформацію, що декілька років тому намагалися в Румунії щось зробити, їх там тестували, але так ні до чого і не дійшли. Жіночих бронежилетів не існує в світі, але вони є в Україні. І це не на правах реклами, хочу сказати. У мене також ваш бронежилет, і він дуже зручний і комфортний. Тим, хто не вперше чує взагалі про жіночий бронежилет, можете декілька слів розповісти, чим він відрізняється від класичного, так, стандартного, і чи є попит на продаж жіночих бронежилетів? Згідно продажів і статистиці, десь 5% всіх плитоносок – це плитоноски, які жіноча модель в жіночому форм-факторі. Тепер чим вона відрізняється? Насправді це було настільки просте рішення, і воно ніби лежало на поверхні, що ну, дивно, чому до нього ніхто не здогадався раніше. Хоча, і якщо бути відвертим, я теж спочатку мислив стереотипами, коли мені подзвонили і запропонували, чи можете ви розробити жіночий бронежилет, я скептично до цього поставився, ну як це ви собі уявляєте, там гнути плити там, чи ще щось, і відмовився. Але буквально там через 5 хвилин в мене з'явилась ідея, яку треба було перевірити, і я перетелефонував, сказав, окей, ну, в мене є ідея, ми спробуємо, якщо воно працює, то щось будемо рухатись. Що ми зробили? Можете взяти? От зараз в мене в руках дві плитоноски, одна з них чоловіча, одна жіноча. Відрізняються вони буквально там в деталях, що називається. Якщо ми не можемо змінити плиту, форму плити, ми вирішили змінити простір між плитою і тілом. Відповідно, збільшивши розмір подушок, їхню товщину, які впираються в нижню частину торсу, а в верхній частині додати одну подушку, яка впирається в точку під ключицею. Відповідно, у нас з'являються дві ніші, які використовуються за призначенням. Так, звичайно, як ми знаємо, бюст буває різних розмірів там, у різних жінок, але дискомфорт в першу чергу викликає це тиск на молочні залози. Ну, сама молочна залоза, вона плюс-мінус там, не так сильно відрізняється, як загальний розмір бюсту, бо там є жирова тканина і таке інше. Відповідно, збільшуючи цей простір, тиск бронеплити на безпосередньо на молочні залози зменшується. І це дає додатковий комфорт. Так само є чоловіки, які люблять цю модель, бо в принципі ми
коли вдіваємо бронежилет, ми готові до певного дискомфорту, да? Ну, що воно все одно якось там десь прилягає. Але якщо чоловік гарно розвинені грудні м'язи, вони так само гарно лягають в цю нішу, і бронежилет стає навіть більш приталеним, ніж звичайна модель. Ось такі рішення, да, зараз їх достатньо багато беруть. Ми навіть на певні підрозділи госпітальєрів, там окремо для жінок, вони спочатку опробовували їх, да, на кількох жінках, а потім замовили велику партію. Інший вид жіночого бронежилета прийшли до рішення, щоб зігнути плиту в області грудей. А як ви думаєте, це гарне рішення чи ні? Тому що я чула думки про те, що вона краще тримається, так не сповзає, якщо вона зігнута. А з іншого боку, що вона якби вже деформована, тому вона може бути не такою міцною, як пряма. Якщо мова йде реально про металеву плиту, то отримуючи тут кут, ми получаємо площину під кутом, яка буде, скажімо так, додатково стимулювати кулю до рикошету, тобто зіскакувати, не залишатися в антирикошетному шарі, а просто зісковзувати і улітати кудись в ту сторону, куди її направляє куля. Слідуючий момент – це спеціалізовані плити, якщо ми говоримо, да? Відповідно, не можна використати там надлегку з поліетилена, кераміку. Тобто ви обмежені саме виробником плити і якимось класом, який вони вказали. В нашому випадку, в принципі, це плитоноска, це чохол. Плиту і наповнення може бути будь-яке, ну, відповідного розміру просто. Але сама конструкція бронеелемента не змінюється. Крім того, бронеелементи, які виготовлюються масово, вони, ну, більш відпрацьована технологія. Мені важко сказати, про яку саме плиту ви говорите, як вона там вигнута. Я думаю, її треба лабораторно перевіряти, чи ну, не міняються на, скажімо, із-за двойного згиба якось балістичні властивості в цьому місці. В принципі, плити гнуться, але зазвичай металеві плити гнуться в одній площині. Це в якійсь мірі послабляє метал, але не критично в плані того, що якщо підібрана правильна товщина металу, марка металу, то саме згиб не призводить до якихось втрат. Мене в даному випадку більше хвилює це саме нахил, який додатково, якщо звичайна плита вона йде фронтальна і приймає, то ви отримуєте кут, який може додатково призводити до рикошету. Ну, це, мабуть, єдиний із. Але якщо це працює комусь зручно, ну, я думаю, чим більше різних рішень, тим краще в результаті із 10 рішень, якщо одне буде якесь вдале чи декілька, ну, чудово. Це так іде розвиток. І на завершення. Хочу, звісно, вас запитати про щось позитивне, про перемогу, про те, якою ви її бачите, так? Що для вас буде перемога, коли ви скажете, от, це вона, це мене задовольняє, в принципі. Взагалі-то я бачу перемогу як вихід на кордони 91-го року, тобто відновлення територіальної цілісності України. Я розумію, що сам вихід на ті кордони не гарантує нам безпеки як такої. Відповідно, після виходу на ті кордони ми маємо розуміти, що в нас є не те, що недоброзичливі сусіди, а ворожі сусіди. І ми маємо бути завжди, як Ізраїль, да, бути завжди готові до того, що в будь-який момент ситуація може змінитись. Відповідно, перемога для мене – це коли держава буде цілісна і готова до того, щоб дати відсіч. Щоб ні в кого навіть не було таких от самих за 3 дні до Києва дійти, ну, як ми знаємо, вони помилялись, але щоб в них навіть мислі такої не виникало, щоб сунути сюди повторно. Дякую вам дуже.